Від музею лісосплаву на Міжгірщині бере початок одна з туристичних родзинок краю – екологічна стежка «Гребля Дике озеро». Це ще така хороша туристична родзинка Національного парку «Синевир». Її протяжність від музею 3 кілометри. Це дуже хороша стежка лісом. І віднедавна тут з'явилася ще одна принада для людського ока – колиба бокорашів. Закарпатські бокораші – це професія, яка уже стала історією. Бокораші – це ті люди, які сплавляли деревину річкою. Ви знаєте, що не завжди були лісовози, такі потужні машини, як зараз. І саме всередині 19 століття й була споруджена гребля на Чорній ріці, яка акумулювала велику кількість води. Тобто гребля утворила водоймище довжиною 2 кілометри і шириною 300 метрів. Завдяки цій воді стало можливим наповнити мілководну річку великою кількістю води, і, власне, цією водою стало можливим сплавляти бокори. У свій вільний час або у перервах між роботою лісоруби та бокориші йшли до колиб, аби зігрітися та поспілкуватись. Цю будівлю збудували з метою відтворення колиби того часу, аби туристи змогли відчути усю атмосферу, у якій жили та працювали представники давньої професії бокоришів. Власне, колиба споруджена для того, щоб продемонструвати туристам, в яких тимчасових житлах проживали лісоруби і бокораші в час сплаву деревини. І ось ми зараз знаходимося в цьому приміщенні, бачимо, що посередині колиби можна було розпалювати вогнище, щоб зігрітися. Дим від вогнища поступав у отвір, який є в даху колиби. І в таких колибах лісоруби та бокораші періодично ночували, спали таким чином, щоб голова була до стіни, а ноги – до вогнища. Не завжди було таке хороше взуття, як зараз, тож була потреба хоча б вночі висушити, зігріти ноги. При відтворенні колиби намагались дотриматись усіх технологій та використовували лише матеріали, притаманні цьому регіону. Колиба, яку ми щойно відвідали, покрита дранкою. Це такий традиційний дерев'яний покрівельний матеріал, який характерний для нашого регіону. І якщо ми так подивимося на колибу, то так здалеку, то побачимо, як гармонійно описався цей об'єкт у навколишній ландшафт. Тож відтепер туристи зможуть ще яскравіше відчути атмосферу гірських професій, побачити побут та звичаї бокорашів і цікаво та з користю провести час у цій місцевості.